Після початку війни в Україні вплив у Росії опинився в руках 4 людей, які мають свою армію. Двоє з них – голова Чечні Рамзан Кадиров та кухар Путіна Євгеній Пригожин, які, розуміючи, що Росія програє на українському фронті, використовують війну, щоб здобути владу. В останні 2 місяці Пригожин перестав заперечувати свій зв'язок із ЧВК Вагнера і почав робити гучні публічні заяви. Судячи з усього, він бореться за авторитет у російській системі національної безпеки, яка опинилась під великим тиском. Пригожин помітно збільшує вплив на керівництво Росії, а також дозволяє собі критикувати командування армії і навіть 1 листопада похвалив Зеленського як лідера України. У своєму останньому інтерв'ю для російського видання Пригожин несподівано назвав президента України Володимира Зеленського симпатичним хлопцем і похвалив його за рішучість. Такого собі в Росії майже ніхто не дозволяв за час вторгнення. Зеленський, хоч і є президентом країни ворожої зараз Російській Федерації, але все ж таки він твердий, впевнений у собі, прагматичний та симпатичний хлопець, заявив Пригожин. Імовірніше за все, на такі гучні заяви путінського кухаря вплинули події, що відбуваються під Бахмутом. Підрозділи приватної військової компанії «Вагнер» зазнають зараз там серйозних втрат і вимагають підкріплення, грубо кажучи, ресурсу для відновлення боєздатності. Щодо ресурсу Пригожина, особисто дав запит Міністерство оборони Російської Федерації щодо виділення на цей напрямок для його підрозділів мобілізованих. Відповідь була негативна. Це, до речі, дуже показово, оскільки демонструє рівень внутрішньої конфронтації у військово-політичному середовищі Росії. Такі відверті заяви Пригожина, схоже, демонструють лише те, що у Росії починають розуміти та визнавати, що недооцінили усю міць та силу української армії та президента Володимира Зеленського. Щовечора наш президент у своєму зверненні наголошує на тому, який сміливий та сильний український народ і якою нікчемною є друга армія світу перед нами. Адже ми єдині, ми у себе вдома і боремось за свою незалежність. А таку мотивацію не можна знищити ніякими ракетами. Немає в російських терористів таких ракет, які могли би влучити в українське бажання жити, жити цивілізовано і дбати одне про одного. Ані армією, ані терором, ані будь-яким іще чином Росії не вдасться підкорити Україну.